Прем'єра у Дніпрі. У дніпровських кінотеатрах стартував показ художнього фільму «Пульс». Це спортивна драма про перспективну спортсменку, яка ледь не втратила все через автомобільну аварію. Втім, попри труднощі, зібрала волю у кулак і здійснила мрію. Стала чемпіонкою паралімпійських ігор. Прототипом головної героїні стрічки стала дніпровська паралімпійка з легкої атлетики, заслужена майстерка спорту України Оксана Бутурчук. На прем'єрі побувала і знімальна група «Відкритого». В елегантному костюмі і у світлі софітів Оксана Бутурчук схожа на голівудську зірку. Чарівна посмішка випромінює тепло і щастя. Жінка прийшла на прем'єру фільму, який зняли за мотивами її життєвої історії. Оксана згадує, зйомки кінострічки стартували 2 роки тому. Пропозицію мені зробив режисер фільму Сергій Чеботаренко. Він, як каже, я чула в інтерв'ю, знайшов мою історію в Вікіпедії, і вона його надихнула, а також продюсера фільму Єгора Олесова на зйомку такої спортивної мотиваційної драми. Живи, мрій, долай – такий головний меседж спортивної драми «Пульс». У ній прониклива історія складного шляху до мрії спортсменки, яка подавала надії, але її життя розділилося на до і після аварії, після якої дівчина втратила зір. У стрічці кілька сюжетних ліній – любов, спорт, родинні стосунки. Оксана зізнається, без підтримки рідних нічого б не досягла. Зйомочна група, їм вдалося передати та дуже багато месенджерів через цей фільм. Там йде і історія кохання, де кохана людина може підтримати, і історія сім'ї, де сім'я підтримала, тренер. Взагалі боротьба, мрія і цінність така, що дивлячись цей фільм, кожен зможе його перекласти на своє життя. Головну героїню зіграла актриса Наталія Бабенко. Відтворила реалії точно, посміхається Оксана Бутурчук. Я гадаю, що Наталія Бабенко, вона грала головну героїню, тобто мене на екрані вдалося дуже вжитись у роль і перевтілитися, і дуже гарно вона зіграла. Я гадаю, що вона впоралась на всі 100%. Під час фільму у залі панувала тиша, а після настав момент тріумфу. Овації, оплески, квіти і сльози щастя. Привітати Оксану із прем'єрою прийшли рідні, друзі та колеги. Пишається своєю дружиною і чоловік Оксани. Він теж спортсмен, майстер спорту міжнародного класу із дзюдо та самбо. Я вважаю, це подарунок судьби, що саме її історію режисер і продюсер взяли для того, щоб екранізувати, показати, скажімо так, суспільству, так, молодежі і будущому нашому народу України показати ту історію. На самом деле таких історій дуже багато. Ледь стримує сльози дружина тренера Оксани Ірина Слюсар. Жінка каже, актор Станіслав Баклан один в один зіграв тренера. Головне, що мені дуже подобалось, що моєго мужа грали актери, це Станіслав Баклан. Він мені дуже подобається, я за ним сліджу, і мені подобається і Рибрик. Дуже багато цих артистів були тут на сцені, дуже приємно. Фільм «Пульс» вже здобув низку престижних міжнародних кінонагород, серед яких перемога у номінації «Найкращий фільм» та «Найкраща режисура». А 24 серпня, в День Незалежності, кінострічку покажуть на одному з національних телеканалів. Дата символічна, адже 24 серпня в Токіо стартують Паралімпійські ігри 2020. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».